лучше людям использовать газ как-то поаккуратнее. Дітям не більше 10 років, а вони вже розуміють всю серйозність питання поводження з газом. Про це не раз чули від батьків та вчителів. А сьогодні повторили з гостем школи – супергазом. Мені подобається супергаз, подобається участвувати з однокласниками, подобається це представлення. Вже четвертий рік поспіль газовики проводять у школах міста відкриті уроки. Навчають дітей важливим речам через гру та вікторини. Зважаючи на карантин, сьогодні спілкувались не в класі, а просто неба на ганку школи. Це розвиває в дитини і пам'ять, по-перше. По-друге, розвиває бути серйозними у дорослому житті, правила виконувати, тому що вони повинні знати, що газом можна користуватися, але обов'язково тільки під наглядом дорослих. І правила користування, вони їх сьогодні неодноразово повторили, і тому, я думаю, будуть дуже довго пам'ятати. Вчителі додають, за прагнення знати, кожному четвертокласнику можна поставити сьогодні 12 балів. Газ може виходити і можна задихнутися. Не оставляти газ відкритим. Олександр Карамушка, Микита Шевченко. Цей день.